Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу ITV. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 лютого. Сьогодні у випуску. В Сумському центрі реабілітації дітей-інвалідів відкрилося денне відділення. Громадськість Сумщини обговорила зміни до митного законодавства. Справа життя. Сергій Кравчук кермує сумським тролейбусом 34 роки. Денне відділення відкрилося при Сумському обласному центрі реабілітації для дітей-інвалідів. Тепер батьки можуть залишати тут свою малечу під наглядом фахівців, а самі реалізовуватися у професії. Адже не секрет, що на одну пенсію по догляду за хворою дитиною родині прожити важко. Урочисте відкриття відділення починається з невимушеного спілкування голови облдержадміністрації Ігоря Яговдика з головними винуватцями свята. А тебе як зовут? Валя. Валя, молодець, Валя. А тебе як зовут? Настя. Настя? Привіт, Настя. Ну, як вам подобається тут? Да? Інтересно? У центрі щороку отримують реабілітацію понад 700 дітей з ДЦП, синдромом Дауна та іншими серйозними розладами здоров'я. У нас есть дети с особливыми потребами, да, действительно, вот. Но инвалидов у нас не должно быть. Потому что наши дети, вот такие детки, они достойны, да, вы, конечно, вы, да, они достойны внимания, достойны любви. А вот это внимание и любовь, она делается нами взрослыми. У центрі дітям надають широкий спектр допомоги. Лікувальна фізкультура, масаж, гіпотерапія, процедури у спеціальному басейні, ігротерапія, ароматерапія та багато інших ефективних процедур. На кожного дитину є індивідуальний план реабілітації, і кожен дитина буде отримувати услуги згідно цього плану. Тобто, якщо дитину необхідно психолог, логопед, реабілітолог, то, відповідно, з цим дитином будуть працювати ці спеціалісти. Нужен ребенку массаж, значит, будет сюда приходить медсестра с массажа и тоже проводить эти процедуры. Мама Світлана виховує восьмирічну Настусю. До центру ходять вже рік. Приділяти багато часу доньці Світлана в змозі. Але тим мамам, хто самотужки виховує малечу, таке відділення – справжній порятунок. Дуже важко їм поєднувати свою роботу і з вихованням таких діток. Я рада за тих діток, які сюди будуть ходити, дуже, за їх батьків. Це дає нам можливість, прежде всего, працювати як батькам, реалізувати себе. І дитина буде знаходитися тут з хорошими людьми, воспитателями, зі спеціалістами. Вони дуже добре відносяться до нашим дітям, що для нас дуже важливо. Вони добре, люблять їх, як ми. Поэтому мы очень рады. Мне сказали еще в мае месяце, что будет открываться такая группа. Вот мы дождались. Завдяки роботі фахівців центру у дітей відновлюються рухи, покращуються розумові здібності, мовлення, відбувається соціальна інтеграція у суспільство. А головне, діти з особливими потребами здобувають впевненість у своїх силах і знаходять нових друзів. Ігор Стрільцов, Валерій Коваленко, ITV. Річне планування. Сьогодні міські будинкові комітети розподіляють кошти, зібрані протягом року на поточний ремонт осель. До КП «Сумижитло» мешканці, що не бояться брати відповідальність за свої будинки, йдуть з чітким планом і кошторисом. Говорять, завдяки співпраці з комунальним підприємством самі спрямовують зібране на нагальні потреби. І головне, контролюють якість виконаних робіт. Дах полагодили, тепер черга цоколя. Будинок по вулиці Гамалія, 19, розміняв п'ятий десяток. Тож увага мешканців йому вкрай необхідна. А ті довго не зволікали. Порадившись, 3 роки тому створили будинковий комітет, аби самим визначати, на що і коли витрачати кошти. Відтоді тісно співпрацюють з КП «Суможитло», а на початку року традиційно складають план робіт. Ну і фасад почнемо, я думаю, в маї вже буде сухо, і ми одразу почнемо робити першочергово. Тому за це можете не переживати. Зоя Анатоліївна, голова будинкового комітету, підписує акти виконаних за минулий рік робіт і домовляється про ремонт у році прийдешньому. Зазначає, фронт робіт визначали на зібранні, аби врахувати інтереси всіх мешканців. В минулому році великий об'єм роботи ми запланували і все вдалося зробити, навіть сверх того. У нас навіть ми застеклили в підвалах вікна і в під'їздах вікна застеклили, хоча і не планували, думали, що не війдемо в смету. Не хватит у нас денег, но, тем не менее, все сделали. На этот год, на 14-й, мы планируем сделать отмостку и цоколь.
Акт обстеження будинку має кожен будинковий комітет. Це, говорять в КП «Саможитло», дозволяє виявити проблемні ділянки, на які слід спрямувати кошти. В домах, где есть домовые комитеты, мы уже как бы практически процентов на 70 справились со всеми сложными задачами. То есть это были и ремонты крыш, и ремонты коммуникаций. То есть сейчас, в принципе, как бы остались такие текущие вопросы, где доделать крышу, где может сделать подъезды, поменять трубы. То есть домовой комитет распределяет эти работы рационально. Директор КП «Саможитло» Оксана Хоруженко переконує, об'єднання мешканців, що відповідально ставляться до своїх будинків, на підприємстві завжди раді, бо справу мають безпосередньо з господарями житла. Сьогодні одних лише будинкових комітетів, що співпрацюють з комунальним підприємством, 75. Согласовуються види робіт, навіть согласовуються матеріали робіт для виконання цих робіт. Это все протоколируется, где ставится подпись и нашего специалиста, и председателя домового комитета. Будинкові комітети не мають повноважень управляти будинком та брати його на свій баланс, як ОСББ, але можуть контролювати якість житлово-комунальних послуг та формувати плани поточного ремонту. Тож зробити свій будинок кращим зовсім не складно. Головне – проявити ініціативу. Анастасія Клименко, Валерій Коваленко, АТВ. Громадськість Сумщини обговорила зміни до митного законодавства. Представники бізнесу та підприємці, що здійснюють зовнішньоекономічну діяльність, внесли свої пропозиції спрощення процедури отримання підприємствами статусу уповноваженого економічного оператора та регулювання його діяльності. Представники обласного управління Міндоходів вже не вперше обговорюють з громадськістю законодавчі нововведення. Переконані, в такий спосіб легше сформувати максимально пристосований до життя закон. Впродовж минулого року профільне відомство розробило більше 20 законопроєктів, що після обговорення надані до розгляду Верховною Радою. 8 з них вже набули чинності. Тепер на порядку денному проєкт наказу про надання підприємству статусу уповноваженого економічного оператора. Це одна з ініціатив Міндоходів, яка покликана зменшити кількість та обсяг процедур митних, спростивши проходження товарів, зокрема товарів, що йдуть на експорт, тобто вироблені в Україні. Якщо буде простіше працювати з митницею, з картоном, то є така надія, що будуть більше продавати, а це і більше робочих місць на території України, і більше сплачених податків, причому податків сплачених не тільки підприємствам. Статус уповноваженого економічного оператора дає право підприємству користуватися спрощеннями. Управління Міндоходів говорять, мають намір викоренити дублюючі процедури і прискорити проходження митних процедур для тих, хто зарекомендував себе сумлінним платником податків. Підприємство, яке отримає ці привілегії, уповноважений економічний оператор, звісно, облегчить роботу наших інспекторів, тому що буде проводитися менше процедур таможенної формальності, це буде проведення тільки в виключних випадках таможенних досмотрів, інспектора таможенної служби. Сумской таможни могут обратить внимание на другие предприятия, которые не так прозрачно, не так искренне осуществляют таможенную, то есть осуществляют внешнеэкономическую деятельность. Поэтому это есть шаг вперед, это практика мировая. Автоматичне надання заявленої митної вартості при мінімумі документів. Розміщення без участі митниці товару на складах, розвантаження його та самостійне зняття пломб – це не повний перелік привілеїв. Та для цього підприємство має не менше 3 років займатися зовнішньоекономічною діяльністю, відповідати всім стандартам безпеки, вимогам звітності та платежоспроможності. Представники громадськості презентували і свої пропозиції змін законодавства та діалогом були задоволені. Дуже багато в чому вони йдуть нам на зустріч. Тому ми оцінюємо нашу співпрацю як взагалі-то плідною, але ще треба доопрацьовувати і залучати до цього ще більше кола наших підприємців. В майбутньому, впевнені податківці, розроблений наказ наблизить національні митні процедури до європейських і дозволить спростити митний контроль в країнах ЄС тим українським підприємствам, що мають бездоганну репутацію. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. Водій є однією з найзатребуваніших професій. Привабливості вона ніколи не втрачала. Ось на чому їздити і кого возити для керманичів справа – престижу. Сергій Кравчук про свою мрію дитинства говорить однозначно – хотів бути саме водієм тролейбуса. І до сьогодні не зрадив своїм переконанням. Кермує в Сумах тролейбусом вже 34 роки і вважає – не помилився.
34 роки як один день. Щодня він прямує прохідною сумського тролейбусного депо. Чи то до схід сонця, чи то по обіді у другу зміну, щоб потім возити пасажирів вже за північ. Початок робочого дня – традиційний. Обстеження у медиків. Возити людей – відповідальність неабияка. Здоров'я, все хорошо, щасливої дороги. Спасибо, Ліда Петровна. І вам всього доброго. А за тим важливо переконатися, що і залізний партнер у нормі. Перевірка справності, діагностика на готовність і повний вперед. Сергій Кравчук зізнається, кермувати тролейбусом – його мрія з дитинства. І більше як за три десятки років він не розчарувався у своєму виборі. Хоча робота не з легких – і фізичне навантаження, і емоційне. Все ж таки цілий день доводиться працювати з людьми. Та й середній вік тролейбусів нині більше 22 років. Але з ностальгією згадує, як в минулому столітті водив новенький транспорт. Еще когда я учился, нам говорили, троллейбус – это лицо города. В советские времена практически каждый год получали новые троллейбусы. Когда пахнет заводская краска, когда все новенькое, все блестит, все работает безотказно. Это просто душа радуется, когда ты выезжаешь. Колеги пана Сергія кажуть, працювати з ним одне задоволення – врівноважений, досвідчений профі. Він великий мастер своєго діла, він любить свою роботу. І взагалі з ним приємно працювати. Пасажири теж з повагою ставляться до роботи водія тролейбуса, хоч і зізнаються, собі б такої не хотіли. Я б не працював. Це тяжко. Дуже тяжко. Дуже. Дуже. Вважаю, що не благодарний. Вважаю, ні. Тому що... Не ценят наших ни водителей, ни вообще транспорт вот этот общественный, государственный. Хотя я предпочитаю больше троллейбус. Да. Страшно в маршрутках сейчас ездить. Троллейбусы безопаснее и дешевле. Пасажири заходять і виходять. У різні години то тісніво, то просторно. І лише його голос спокійним аксомитовим перекатом завжди йде по салону. Следующая остановка – магазин «Оптика». І тут же додає, що не уявляє себе на іншому місці, без своїх пасажирів, без такого знайомого маршруту і керма саме тролейбусу. Живу по принципу «а хто, якщо не я?» Хто-то должен этим займатися. Хто-то должен делать і эту роботу. Ну, як у нас написали лет 10 назад плакат депо, ціну і роботу іншої не буде. Ми розуміємо, що це дійсно так. І тут же вчергове скаже у мікрофон. Обережно двері зачиняються. І повезе своїх пасажирів вулицями Сум. Як це робить все своє професійне життя. Леся Мусіяченко, Руслан Павлов, АТВ. Згідно з наказом президента, в 2014-й оголошено роком Тараса Шевченка в Україні на честь 200-річчя з дня народження Кобзаря. З цієї нагоди свої роботи представили у муніципальній галереї «Сумські митці», котрих на творчість надихнула поезія Шевченка. Молитва. Саме таку назву має виставка, присвячена ювілею Тараса Шевченка. Сумські митці представили у муніципальній галереї вишивані живописні роботи, графіку, скульптуру, рушники – усе, що так чи інакше пов'язано з життям і творчістю Кобзаря. Молитва за Україну, молитва за Тараса Григоровича Шевченка, який знаний в світі і є символом України. Центральною фігурою виставки є не тільки Тарас Григорович Шевченко, але центральною картиною цієї виставки є полотном центральним. Є Україна, вона зараз перед вами. Оця наша Україна. Прекрасна молода дівчина, що уособлює Україну – робота Зінаїди Яцун. Портрет Кобзаря і рушники – теж справа рук відомої сумської вишивальниці. Можна і 2-3 роки вишивати, це в залежності від часу, а можна і за півгода, якщо день і ночь сидіти. Заповіт, пам'ятаю, в 5 класі я їх в школі розказувала, стихотворення на уроки. Саме Кобзар надихає різні покоління майстрів на нову творчість. Серед експонатів, представлених на виставці – твори спілки художників України, знаних ілюстраторів і зовсім молодих митців. Почитав трохи матеріал і більше вдохновився, навіть не так з творчеством, а його більш художественними роботами, коротше, зарисовками. І, відталкиваючись від цього, вирішив зробити таку роботу. Сумська муніципальна галерея, де відкрилася виставка, і агенція промоції Суми започаткували ювілейну акцію. Городяни, котрі мають прізвище Шевченко, можуть залишити свої фото на панно. І вже цього року спільне фото сумських шевченків
з'явиться на білбордах нашого міста. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Захід проти Сходу. Зірки сумського жіночого баскетболу зійшлися у протистоянні. Кращі гравці СНАУ, Маш Колежу, СумДУ та інших вишів помірялися силами у матчі професіоналів. Трьохочкові китки цим спортсменкам даються із легкістю. За плечима у кожної баскетболістки не один рік тренувань. Сьогодні їх зірковий час. На майданчику зібралися кращі з кращих. Один за всіх. І всі задоволені! У нас є женський чемпіонат по баскетболу, женська ліга називається. Ну і раз є чемпіонат, значить є зірки. І ми вирішили, ну я вирішив провести All-Star Games, так називаємо, це гра всіх зірок. Тобто були вибрані учасниці, кращі з кращих, на наш взгляд, спортсменки. Це дівчинки, які грають у нас в чемпіонаті, це з різних університетів, коледжів і випускниці. Тож, жіноче дербі обіцяє бути видовищним. Ці соревнування проводяться у нас перший раз в году. И мы хотели бы принять участие и получить от этого максимальное удовольствие от игры. Все девчонки настроены, мы, конечно, за победу, но для нас главное не победа, а участие. Баскетбол мне нравится, потому что это командная игра, это такой командный дух, и всегда это заводит, это такой азарт обязательно на площадке. Но это, не знаю, это затягивает, наверное, навсегда. Такі матчі додають азарту, зізнаються спортсменки. Свої слова підтверджують ділом. Протягом зустрічі команди демонструють насичену емоціями та гольовими моментами гру. Спочатку рахунку ведуть жовто-блакитні, втім досить швидко їхні суперниці перехоплюють ініціативу. Небезпечні моменти щохвилини виникають біля кожного скілець. Отлично грають, давно такого баскетболу не бачили. Ну, хороша гра. Прийшли болеть за нашого подругу, вона грає за СумДУ. Вона поки що ні одного не забила, але її команда виграє. У протистоянні зіркових команд сильнішим виявився Захід. Найбільш корисним гравцем їхньої команди визнали Аллу Журенко. Крім того, зіркові спортсменки у перервах між грою мірялися силами у влучності. Китки від штрафної лінії кращі за інших вийшли у Марини П'ятаченко. Дякую організаторам за цю зустріч. Це дуже важливо для жіночого сумського баскетболу, що взагалі такі зустрічі у нас проводять і пам'ятають, що у нас ще живе сумський баскетбол взагалі в цілому. Вже у березні організатори планують влаштувати ще один матч за участі зірок баскетболу. Цього разу серед гравців чоловічої ліги Сумщини. Анна Світлична, Валерій Ковленко, АТВ. На цю годину в мене все. Залишайтесь АТВ. Свіжу інформацію ви завжди зможете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. А далі для вас прогноз погоди та гороскоп.